на 2 жовтня постраждало більше, майже 3 тисячі закладів освіти, 300 з них зруйновані повністю, тож роботи попереду дуже багато. Якщо ми не будемо займатися цим питанням, Україна не буде існувати. Тому що діти – це є майбутнє України. І без майбутнього України не буде. Росія використовує історичну освіту як... Зараз в Україні триває реформа школи, тому що українська школа, яка в більшості своїй існувала раніше, вона йде з радянських часів. Я дізнався в армії, що бюджет на освіту був перекинутий на військо, і взагалі не вірив, що цей підручник вийде. Nobody knows when war will come to end. We need to have good educated children, teenagers, for our future.